блин, що бачить східний кіл, цікавий, ну, там на заході кожен виясняє кімнатка, де зброя висить, там кулемети десь приховані, пістолет. Не знаю, як там в кого, немає таких. А можете ви показати? Я хочу, якщо ви бажані. Я не боюсь. Наша Україна, війна наша. Багато хто вважає, що якщо війна на сході, значить то не війна для Заходу. Але ж якщо взяти, ми живемо всі в одній країні. Ну, мені здається, що для СДІ на сході це не війна взагалі на сході. Вони вважають, що це війна на Заході. Вони вважають, що Захід іменно її і зробив. Так як Майдан і пішло поїхати. А на Заході думають, що війна на сході, нехай вона на сході залишається. Це їхні проблеми, які розбираються самі. Я вважаю по-інакшому. Я вважаю, що це моя країна. І де б вона не була, чи то Крим, чи то Львів, чи то, не знаю, крайня шоста. Це абсолютно мені не важливо. Ну, а батьки знають, де ти? Звичайно. І що вони тобі казали, як ти сюди їхав? То що, батько проти. Мама погодилась з моєю думкою. У мене батько сам з Західної України, мама з Східної України. Мама от з Маріуполя. Ага. Мама вже давно змирилась з тим, що якщо я собі задумав щось зробити, значить я так і зроблю. І перечити нема сенсу. Тому я тут. А як тебе звати? Бабай. Як? Бабай. Бабай, скажи, будь ласка, ми переможемо? Звичайно.